Життя вам задавала доповнити табличку множення для поля F4. Доповнили? F2 в квадраті – це ж F4. Ми закінчили ще першішу на пару. Так там тільки і треба було 4 клітинки заповнити. Одну з них ми заповнили, а ще 3. Так. Скажіть, будь ласка, який результат, якщо x+1 помножити на x+1? Я? Так. Я не записав. Так, x+1 – це... Ідіть, тоді, до дошки, якщо ви виступили. Хто пам'ятає, які елементи є у полі F4? Чи що це таке взагалі? Це що? Поле. Який вид мають його елементи? Так. Як поліноми або як вектори можна задавати? Значить, яка характеристика цього поля? 2. А степінь розширення? Також 2, так? Його елементи можна записувати як вектори розмірності 2 з компонентами із поля F2, тобто 0 одиниця. А можна як поліноми. Якого степеня ці поліноми будуть? Не більше, ніж першого. Або нульового, або першого. Так? Бо у нас дві компоненти у векторі – це коефіцієнти многочлена. Значить, многочлен, який має 2 коефіцієнти, а 0, а 1. Він не старший за перший степень. Значить, якщо от перемножили, можна їх як многочлени так зображати. Що це за елемент x+1 у векторному виді? x+1 – це вроді 1,1. 1,1, так? От якщо 1,1 помножити на себе, тобто до квадрату піднести. Що треба робити? Вийшов поліном другого степеня. Ну, ми беремо остаточне відділення. А відділення на що? x² плюс x+1. На незвідний многочлен другого степеня. Значить, він є у нас модулем. Ми множимо елементи за цим модулем. Тільки це не числа тепер, а поліноми. І модуль у нас також поліном. Крім того, що він має бути такого степеня, який степінь розширення поля, F2 в квадраті, степінь розширення 2, так? Поліном другого степеня. Він ще має бути яким? Незвідним. Тобто наділитися на многочлени меншого степеня, крім константа. У нас такий незвідний поліном – це x² плюс x+1 другого степеня над полем F2. Що таке поліном над полем якимось? Що це означає? Це всі такі вектори? Це означає, що його коефіцієнти лежать у цьому полі. Многочлен над полем F2 або поліном – це поліном, в якого коефіцієнти 0,1. І з ними ми працюємо, як у полі F2, тобто з коефіцієнтами, за модулем 2. Ну от, значить, от ми отримуємо такий поліном, так? Ділимо на модуль, тобто тут треба помножити на одиничку, відняти. А що таке мінус х з коефіцієнтами з F2? Так? Це все одно, що х. Взагалі буде х, тому що x² плюс 2x+1 не равно x² плюс 1. Так і не дорівнює, там х є. Ми відняли і залишився х. Так. Це значить результат множення дорівнює х. Ну і все. Ну, я не там, ну ладно. Так. Ну, добре, дякую. І так можна будь-які елементи множити. Якщо добуток має степінь менший за 2, то так він і залишається. А якщо поле F8, який вид мають його елементи? Ну, імеється в виду, що... Тройки, мінімальна степінь 3.
Якого поліному? Є поліноми, які зображають елементи поля, а є поліном, який є модулем для множення. Так? Значить, елементи поля як можна зобразити? F8. У порядочній тройки. Трійки яких елементів? Нульові одиниці. Так? Значить, довжина векторів 3, компоненти з F2. Можна їх зобразити многочленами яких степенів? Не більше, ніж друге. Не більше, ніж друге, так? От. А многочлен, що є модулем для множення, який має степень? Третього степеня. А ви знаєте такий? Який що? Незвідний поліном третього. Незвідний поліном третього степеня над полем F2. Ви ж це все вчили? Це третього степеня? Х куб плюс... По-перше, х квадрат плюс 1 – це звідний поліном. Так? Ви знаєте, що у полі характеристики P у нас А плюс B в степені P дорівнює чому? Для скінченних полів основна А в степені P плюс B. А в степені P плюс B в степені P. Це арифметика двієчника, я так кажу. А плюс B в квадраті дорівнює А квадрат плюс B квадрат. Якщо це поле характеристики 2, так? Тому х квадрат плюс 1 – це не що інше, як х плюс 1 в квадраті. І це звідний поліном, так? Отже, щоб нам будувати скінченні поля, тобто виписувати елементи – це не важко, так? Ну, як вектори або поліноми. Задавати додавання також не важко. А що треба? Задати множення. У полі дві операції – додавання і множення. Також, щоб задати множення, нам треба модуль незвідний многочлен n-го степеня над полем fp. От скажіть, Власенко, чи існує поле з 10 елементів? Ні. Чому? А ви скажіть, будь ласка, скільки елементів може мати скінчене поле? Просте число має бути. Яке? Просте число. Не обов'язково просте. Либо степень простого. Але що? Ну, от з 10 не може бути, а з 4 може. І з 8 може. Ну, не обов'язково двійки. P в степені n, де P – просте число, так? Згадали? P – характеристика, а n – степень розширення. Значить, з 10 не може, бо це не є степень простого числа. Так? Ну от, а з 17 може? Може. Може. Це просте поле. Це скінчене просте поле. Всі скінчені прості поля – це поля виду ZP, тобто лишки за модулем P. От. Так нам потрібні незвідні поліноми будь-яких степенів над будь-якими полями. Так, простими. Я трохи не зрозумів, як знаходити незвідний поліном. А от ми зараз і будемо про це говорити. Взагалі, це непроста задача – знаходити незвідні поліноми. Це все одно, що знаходити прості числа. Тестування. Ну, а ми зараз просто пошукаємо незвідні поліноми невеликих степенів над полем F2. Нехай n степень розширення, степень поліному над полем F2. Нехай n дорівнює одиниці.
які незвідні поліноми є першого степеня над F2. Ну, першого степеня. X. X і? X плюс 1. Інших нема. Значить, незвідні поліноми X і X плюс 1. Поліноми першого степеня завжди незвідні. Їх вже нема на що розкладати, так? Значить, другого степеня. X квадрат плюс X. Не поспішайте. Випишемо всі поліноми другого степеня і перевіримо їх на незвідність. Значить, які поліноми другого степеня? Х квадрат. Х квадрат плюс 1. Х квадрат плюс х. Х квадрат плюс х плюс 1. Які з цих поліномів, очевидно, звідні? Х квадрат плюс х. Там, де х вноситься. Значить, ми вже знаємо тепер, що можна виписувати тільки ті, в яких одиничка в кінці. Інакше, якщо вільний член нуль, то х буде виноситись, так? Буде ділитись на х. Залишились два. Це звідний? Це х плюс 1 в квадраті, так? Значить, він звідний. Залишається один. Насправді є теорема, що для будь-якого простого P і будь-якого натурального N існує поліном незвідний n-го степеня на полем F. Хоча б один має бути. Що, зможете повторити? Я почав. Для будь-якого простого P і натурального N існує многочлен незвідний n-го степеня над полем FP. От. Ну, не користуючись цією теоремою, просто перевіримо, значить, чи є цей поліном незвідний. Як можна? Можна спробувати поділити його на кожен з цих полінолів. Він не ділиться. Але як можна ще? Дивіться. Якщо поліном ділиться на член х мінус а, то в нього є корінь. Якщо поліном f плюс х, дорівнює х мінус а, на який же від х. Значить, в нього є корінь. І навпаки, теорема Безу каже, що якщо поліному є корінь, то він ділиться на х мінус корінь. Значить, якщо поліном ділиться, має корінь, то він ділиться на многочлен першого степеня. Дивіться, оцей має корінь? Так. Який? Ну. Цей має корінь? Ну. А цей? Ну, х плюс мінус. Ну, а крім нуля, що, який ще може бути корінь в F2? Один. Підставте один. Ні. Як нема? Один плюс один – це нуль. По модулю беру. Значить, а тут нуль корінь? Одиниця корінь? Ні. Його нема корені, значить він не звільний. Тому що ділитися він може тільки на поліноми першого степеня. Тепер давайте, от ми знайшли вже один незвідний другого степеня над полем F2. Тепер візьмемо степень 3. Значить, нам треба тільки ті, в яких вільний член одиничка. Так? Виписуємо х куб плюс 1. Х куб плюс х плюс 1. Х куб плюс х квадрат плюс 1, х куб плюс х квадрат плюс х плюс 1. Як може розкластися поліном третього степеня? На які поліноми? Яких степенів? Першого і другого, або на три поліноми першого степеня. В будь-якому випадку в його розкладі існує многочлен першого степеня. Тому, якщо він звідний, то в нього є корінь в полі F2.
корінь в тому самому полі, де його коефіцієнти. Давайте перевіряти, у яких є корінь, у яких нема. У цього є корінь два. Один. Одиничка. Наш він не підходить. У цього? Нема. Нема. У цього? Нема. Нема. Значить, це у нас два незвідні. А нам треба було так, щоб побудувати яке поле? Ну, член третього степеня незвідний. F8. F8. Так. Третій степень розширення. А в цього є корінь? Є. Є. Який? Одиничка. Одиничка. А чому одиничка корінь? Там тому що до два входимо модуль. Парне число доданків, так? Угу. Значить, тепер же ми знаємо, що нам треба такі многочлени, які в кінці мають одиничку, і в них парне чи не парне число доданків. Якщо парне, то одиниця буде корінь. Ну, N4. Такі будемо виписувати. Значить, х четвертому, щоб не парна кількість доданків, х четвертому не піде, значить, х четвертому плюс х плюс 1. А чому там єдиниця корінь? Ну, одиничку підставте, 4 рази одиничку додайте. У F2 остаток буде 0. За модулем 2. Ну, хорошо. Якщо один остаток буде 0, соответственно, Хорошо. Є питання? Ні, ні. Так. Що ще може бути? Х четвертому плюс х квадрат плюс 1, х четвертому плюс х куб плюс 1, х, це по 3 доданки, а ще може бути 5 непарне, так? Х четвертому плюс х куб плюс х квадрат плюс х плюс 1. Жоден з них не має коренів у полі F2. В кінці одиничка – значить нульний корінь, непарна кількість доданків означає, що одиничка – не корінь. Але чи достатньо цього, щоб член другого степеня був незвідним? Як може розкластися ще член другого степеня? На два многочлена другого степеня. Ну, якщо в його розкладі є многочлен першого степеня, то в нього є корінь. А так, щоб не було коренів. Значить, він може розкластися у добуток двох многочленів другого степеня, в яких коренів нема, тобто незвідних. Так? Значить, що, як же нам перевірити? Який з них може бути добутком двох незвідних многочленів другого степеня? У нас скільки многочленів другого степеня незвідних? Один. Один. Як може бути добуток двох незвідних другого степеня? До квадрата. Це просто квадрати. Так який з них є квадратом у цього? 4х2 плюс 1. Оцей. Так як для двох доданків, так і для будь-якої кількості доданків квадрат суми дорівнює сумі квадратів над колами F2. Значить, цей у нас деревня я його була, він якраз нам не підходить, а решта всі підходить. Вони не можуть ділитися на цей, бо це може бути тільки його квадрат. От у нас є три члени четвертого степеня на полі F2. Незвідні, але F2. Ну, взагалі є формула для кількості незвідних многочленів певного степеня над полем певної характеристики, але ми зараз не будемо про це. Все неможливо згадати, так? Тільки те, що нам обов'язково потрібно буде. Але оці многочлени, принаймні, до четвертого степеня, ви повинні знати в обличчя. Запам'ятали? Ну, якщо з ними працювати, то запам'ятаєш. Значить, якщо нам треба побудувати поле F8, 2 в кубі,
треба взяти в якості модуля незвідний третього степеня. А в нас їх два. Так що це буде? Ми побудуємо різні поля, якщо візьмемо різні мноїчлени. Ні, елементи там будуть такі ж самі, але просто... Це буде одне і те саме поле, тому що є така теорема, теж вивчали, вона називається основною, здається, теорема скінчених полів, що для кожного простого P натурального E існує єдине з точністю до ізоморфізму поле з P в степені N елементів. Єдине. Значить, якщо взяти оцей мночлен або цей, то ми отримуємо те саме поле з точністю до ізоморфізму. Всі пам'ятають, що таке ізоморфізм? Це взаємно однозначне співставлення елементів, де зберігаються операції. Так? Тобто просто можна сказати перепозначення елементів. От я так образно кажу, що таке ізоморфізм. Якщо вчитель першокласникам показує, що 2 плюс 3 – це дорівнює 5, він може покласти на стіл 2 олівця і 3 олівця і показати, що це 5. А може 2 яблука і 3 яблука. Немає значення. Це перепозначення елементів, але операції зберігаються. Так? Значить, отут так само, якщо ми побудуємо поле за модулем одного мноїчлена або за модулем іншого, то це будуть ізоморфні поля. Можна бієкцію між цими полями таку співставити, що операції будуть зберігатися. Так. Ну, добре.